Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. У ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений, будь Боже, на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Йоанна Богослова. Старець, вибраній пані та її дітям, що їх я вправді люблю, і не тільки я один, але й усім, і усі ті, що пізнали правду, задля правди, що в нас перебуває і буде повік із нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця і від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та любові. Я дуже зрадів, що між твоїми дітьми знайшов таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми прийняли від Отця. І тепер прошу тебе, Пані, не щоб я писав тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, любімо один одних. Любов же в тому, щоб ми жили за його заповідями. А заповідь ця, як то ви чули від початку, щоб ви жили в любові. Багато спокусників розповсюдилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Той, хто є спокусник і антихрист, уважайте на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, але щоб прийняти повну нагороду. Кожен, хто приступає, переступає науку Христову і в ній не перебуває, не має Бога. Тож перебуває в науці Христовій, той має Отця і Сина. Якщо хтось приходить до вас і не приносить тієї науки, того не приймайте до хати і не вітайте. Бо хто його вітає, той бере участь у його лихих учинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері і чорнилом, але надіюся прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітаю тебе, діти твоєї вибраної сестри. Амінь. Це друге послання, яке щойно ми почули, є коротким листом, який приписуємо євангелистові Йоаннові. Сам він, як ми чуємо на початку цього послання, сьогодні представляється як пресвітер, старець, тобто той в грецькому слові пресвітер, тобто той, хто предстоїть спільноті, той, хто є старший, є старішиною. І пише цього листа, скерований для конкретної спільноти, церковної спільноти. Розуміємо, що, напевно, відбуваються переслідування, і щоб цей лист міг бути прочитаний, лист потіхи, лист такої духовної підтримки, певні слова чи певну дійсність апостол неначе приховує під іншим словом, яке їй було дуже добре зрозуміле для спільноти. Бо неодноразово представляв вже апостол Павло церкву як невісту, церкву як обручницю Христа, церкву, з якою він заручився. Тому цей старішина, як ми чуємо, пише свого листа до Богулюбленої пані, вибраній пані. Тобто церкву, яку обрав Христос, церкву, яку покликав, спільноту, яку покликав Христос. І ця пані, як ми чуємо в листі, відразу має дітей. Тобто це не є просто будівля, це є спільнота, яка має одне тіло, тому творить церкву, але це тіло складається з багатьох дітей. І далі каже, цей мій лист є виявом моєї любові до вас, але також і проханням, щоб мир Господній був у вас. Тримайтеся, Слово Боже. Сьогодні тричі повторив апостол Йоанн слова, які ми добре чуємо і добре нам лунають в ухах з Тайної Вечері Христа.
коли Ісус розповідає, запрошує до любові, відкриває новий завіт, новий союз через Його кров, через Його жертву, тим самим поєднує нас з Отцем. І ще інший момент, дуже важливий, апостол повторює заповіді і показує, як завжди впевнено, пригадує своїм учням, що любити Бога означає любити ближнього. Хто не любить ближнього, не може любити Бога. Його слова, тобто, стає неправдомовцем. Правдомовність визнання «Господи, люблю Тебе» виявляється у служінні іншому, ближньому. Але, каже апостол Павло, сьогодні спокусник розповсюдився повсюди. Його можемо знайти, побачити всюди. І тому запрошую цим листом спільноту бути бачними, добре дивитися, тобто спостережливими, і триматися вірно науки Ісуса Христа. І це тримання, тобто залишитися вірними, означає вважати на себе, щоб не втратити те, що зробили. Вважати на те, щоб благодать, яку отримали, зберегли в собі. Господи Ісусе, провадь нас Твоєю рукою і Твоїм Словом. Допоможи нам розпалити наше серце любов'ю Твого Слова, Твоєю присутністю. Допоможи нам і дай нам погляд віри, щоб, дивлячись одні на одних, ми могли бачити Твій лик, Твоє обличчя і Твою присутність посеред нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.